І тим часом більшість українців не задоволені своїм життям. Такі дані показало останнє всеукраїнське соцопитування Європейського банку реконструкції та розвитку. Втім, українці дивляться у майбутнє з надією. Більше 50% впевнені у світлому майбутньому. У той же час кількість задоволених життям в Україні лише 25%. У нас плохое правительство, которое обворовывает нашу страну, обманывает нашу страну, наших народ. Должно быть спокойствие, тишина. Люди должны работать, бизнес должен работать. Потому что мы дуже бідні становимся. Пенсия 3 года ни копейки не добавили. 4-й год уже як було, так і є. Немножко по-другому стали люди относиться друг к другу, да, и особо к властям. Це рідна земля, яка мене надихає на майбутні дії. За кордоном не так дихається, як на батьківщині. Мабуть, з позитивного це все.